Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole Vety. Привіт, друзі. Ahoj. Привіт. Albo ahojte, kamaráti. Друзі. Привіт. Ahoj. Привіт, де ти? Ahoj, kde si? Привіт, де ти? Добрий ранок, студенти. Добре рано, студенти. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Добрий вечір, приятелі. Друзі. Добрий день, приятелі. Добрий день, друзі. Добрий ранок, моє місто. Добре рано, моє місто. Кришника дал параграф. Добрий день, друзі. Добрий день. Добрий день, приятелі. Друзі. Добрий вечір, мої друзі. Добрий вечір, мої приятелі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий ранок. Добре рано. До видіння. До побачення. Добрий день. Добрий день. Добре рано, моє місто. Добрий ранок, моє місто. До видіння, приятелі. До побачення, друзі. Perfektne.